років жила в Назарецькому домі своїх батьків. Коли ж їй минуло 3 роки, Іоаким і Анна вирішили виконати свою обіцянку присвятити Марію Богу. Вони покликали в Назарет рідних та знайомих, тягнули свою дочку в білий одяг із пісноспівами і свічками святково повели її в Єрусалим. Коли вони прийшли до Єрусалимського храму, трирічна свята дівча поставила на першу сходинку храму, і вона сама з будь-якої допомоги піднялася на всіх 15 сходинок. Біля входу Марії зустрів первосвященик Захарія, майбутньому батько Іоанна Кретечі. Взявши за руку святу Марію, Захарія повів її в святилище. А звідти, на здивування всіх, свята і святих, місце, де знаходиться повчання світу, куди не можна було входити не тільки жінкам, а також священникам. З того часу було Трокові, що заперекусно все її життя охороняли ангели Божі. Thank you.
Україна.